На виставці представлені понад 70 світлин, пов'язаних із релігією, музикою та рідним краєм. Олег фотографує дуже давно. Олег фотографує уже давно. Внутрішній світ людини, її життя в Олега – це дуже яскраво. Цікаво відтворено в його роботах. Теми в нього – портрет, людина – це головне. Ось світлина, зроблена Олегом Лагуром у 2008 році під час зйомок фільму «Дума про Тараса Бульбу». Також художник любить знімати концерти. Півтора десятки світлин виставки присвячені цій тематиці. Вони були створені під час джазових концертів, ці роботи. До нас часто приїжджають різні джазові знаменитості. Олег дуже любить знімати ці речі. Він не пропускав жодного концерту, постійно приходив, і я часом спостерігав. Його з перших рядів проганяли, щоб не заважав слухати музику. Він заходив і з іншого боку, і все одно знімав, оскільки йому це дуже цікаво. Назва виставки «Любов, перш за все» символічна, адже фотограф зараз переживає нелегкий період. Нещодавно був прооперований і потребує спілкування та уваги, розповів Олександр Максимов. Те, що я побачила тут, мені дуже подобається. Те, що я побачила тут, мені дуже подобається. Особливо ці портрети вражають. Мені здається, тут внутрішній світ людини. Дуже подобається пейзажі. Я сама трохи фотографую, тому й прийшла. Виставка «Любов, перш за все» експонуватиметься до 5 серпня. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.